крадіжки різноманітні, також адміністративні правопорушення – це куріння, розпиття спиртних напоїв. Тобто, якщо дитина протягом року двічі попадала до правоохоронців і були складені два адміністративних протоколи, автоматично така дитина стає на профілактичний облік до відділку поліції. Це діти з досить хороших сімей, де і повний склад сім'ї – тато і мама.